кача, бо ти синій. Плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя нелайменні, мамко ж моя нелайменні. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму, хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми. Жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. На моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Я жила в таке горе, придивай. Кача, бо ти синій, плине кача, бо ти синій. Мамко ж моя нелайменні, мамко ж моя нелайменні. Залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей,
краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? За зовсім короткий час ми збираємося, щоб провести в останній путь та віддати шану нашим односельцям, молодим хлопцям та чоловікам, в яких вирвало життя ненаситне жерло війни, відібравши можливість радіти життю та дивитися на світ щасливими очима.
Сьогодні ми прощаємося з Федотовим Олексієм Олексійовичем. Олексій народився 11 лютого 1989 року в Киргизстані. В наше село велика родина переїхала в 90-х роках, тікаючи від подій Ошської різанини. Віднайшли тут прихисток, оселилися. Тому з раннього дитинства Олексій зростав на наших очах. Доля не була прихильною в чоловіка від самого народження. Багатодітна сім'я, де не вистачало надійного батьківського плеча, привчила хлопця до праці з позарання. І тому довелося знати ціну заробленій копійці дуже добре. Зростаючи, Альоша допомагав матері та бабусі по господарству. Опікувався меншими сестрами та братом. А ще любив спорт та мав багато друзів, як серед однолітків, так і старших людей. Бо завжди щиро відгукувався на потребу помочі всім, кому це було потрібно. Після закінчення школи здобув фах водія. Згодом був призваний до лав Збройних сил України. Опісля повернення відразу пішов працювати в місцеве господарство. Створив сім'ю, в якій народилися четверо дітей. На жаль, і особисте життя не склалося так, як хотілося. Шлюб розпався. Але діток чоловік любив і дбав про них, намагаючись підтримувати матеріально. З початком повномасштабної війни Олексій не став осторонь. Одним із перших кинувся на оборону рідної землі. Виявив бажання добровільно з'явитися до військкомату та приєднатися до лав мужніх захисників. 2 роки свого життя чоловік віддав на самопожертву та спасіння всіх нас від ненаситних загарбників. Мав силу волі та духу. Та оте жахіття, яке проходять наші воїни, залишає свій відбиток на здоров'ю, як морально, так і фізіологічно. На превеликий жаль, організм Олексія не впорався. І 30 березня 2024 року серце зупинилося назавжди, завершивши свій земний шлях. Важке горе та біль від втрати і смутку прийшли в родину. Громаду огорнула скорбота. Війна забрала ще одного її сина, мужнього, самовідданого, справжнього. Шановна Галино Миколаївно та вся ваша родина, прийміть щирі співчуття від всієї нашої громади. Ми сумуємо та розділяємо з вами гірку втрату. Схиляємо голову у жалобі та молитві за праведний упокій. Царство небесне тобі, наш воїне світла та добра Олексію. Вічна пам'ять твоїй щирій та людяній душі. Слава нашому захиснику Федотову Олексію Олексійовичу. Шановна громада, шановні присутні, воїни, побратими Збройних сил України. Сьогодні ми проважаємо на небеса в небесний підрозділ щирого патріота. Патріота, тому що він своїми очами дивився смерті в обличчя. Він захистив нас. Захистив, але здоров'я підірвав. Наразі хлопці гинуть від куль ворога. Наразі хлопці психологічно дуже страждають, тому що тільки вони бачать, яке жахіття війни. Так і сталося сьогодні. Не витримало серце патріота, і 30 березня Олексій помер в лікарні. Але з перших днів війни він захистив нас і захищав. В небесному підрозділі і буде нас захищати. Тому славімо його. А всій громаді хочу сказати, єднаймося. Єднаймося заради того, щоб ми перемогли. Тільки в єдності наша перемога. Шановні рідні, мати Галина Миколаївна, найщиріші слова скорботи, болі, жалоби і шани вам за сина. Слава патріоту Федотову Олексію, слава Збройним силам України і слава Україні! Мамко буде,
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на... Шановна Галина Миколаївна, від імені президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, за яку вірно і до кінця служив ваш син. Слава Україні! Героям слава!